ніде і яблуку впасти. Тисячі вірян зібрались у селі Голичинці. Саме тут щороку від храму святого великомученика Димитрія Солунського розпочинається хресна хода на Йосафатову долину, яка супроводжується церковною молитвою та співом. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти. Йосафатову долину ще називають долиною Хрестів. Саме тут, за переказами, 95 років тому місцевому пастухові явилася Божа Матір. І ось Божа Матір явилася тут, показавши і сказавши, що є місця на землі, до яких люди мають приходити, поклонятися і Христа прославляти, і хрести ставити. Тому і ця традиція, вона жива. Не тільки сьогодні ми збираємося і носимо сюди хрести. На протязі цілого року люди сюди приїжджають із сусідніх областей, щоб принести сюди хрест. Великі та малі хрести щороку віряни несуть на знак своєї віри. Опісля святкової літургії вкопують їх у землю та купаються в цілющому джерелі. Надіємося, що ми оздоровимося. Дуже вода тепла, гарна, оздоровча. І бажаємо, щоб всі були здорові, і ми хочемо бути здорові. Дуже таке, знаєте, на душі така благодать, коли приїжджаєш сюди. Ну, просиш Бога за якісь милостині, просиш прощення гріхів. Ну, така духовна тут обстановка, дуже приємно. Ми вже приїжджаємо третій рік, і я чекаю цього дня, що я не можу дочекатися. Приємні дуже враження і дуже бажаю всіх, запрошую, хто ще не був, обов'язково побувати, відчути цю Божу благодать. Анастасія Голошивець, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.